Вітаю! Це прогноз погоди у ділових столицях світу. Я його ведуча Ірина Селюкова. Сьогодні розповім, як у Китаї боротимуться з несумлінними пішоходами, а також про очікування синоптиків на 2 травня. А поки перейдемо до новини. У китайській провінції Хубей пішоходів-порушників обливатимуть водою. Система розташована на зебрі і працює поки що у тестовому режимі. Якщо пішохід вирішить перейти дорогу на червоне світло, то зі спеціально встановлених стовпів його обільє струменем теплої води. При цьому з динаміків він почує застереження про небезпеку свого маневру. Система також обладнана функцією фотофіксації, тож знімок порушника буде автоматично передаватися у відповідні органи, а також виводитися на екран неподалік від дороги. А тепер про погоду. В ділових центрах Європи пануватиме мінлива погода. В Брюсселі та Амстердамі синоптики обіцяють дощ. В столиці Бельгії стовпчики термометрів покажуть 15 градусів тепла. В Лондоні буде на 3 градуси прохолодніше, а в Мілані зафіксують плюс 17. Гостям більшості головних міст Америки парасольки не знадобляться. Дощ обіцяють лише у Торонто. Повітря тут прогріється до 19 градусів вище нуля. У Вашингтоні термометри зафіксують плюс 9, а у Нью-Йорку буде найтепліше – 29 градусів із позначкою плюс. В ділових столицях Сходу погода буде різною. У Токіо та Сеулі небо час від часу вкриватимуть хмари. В столиці Південної Кореї повітря прогріється до 22 градусів із плюсом. У Пекіні стовпчики термометрів зафіксують 25 градусів вище нуля. А найтепліше серед ділових центрів Сходу традиційно у Делі – плюс 40. У ділових столицях Об'єднаних Арабських Еміратів і Саудівської Аравії дощів синоптики не прогнозують. Стовпчики термометрів в Абу-Дабі покажуть 31 градус із позначкою плюс. У Дубаї та Ер-Рияді буде на 2 градуси тепліше. У Каїрі зафіксують плюс 35. Тут дощитиме. 2 травня погода в ділових столицях дещо змінилася порівняно із минулим днем. Парасольки знадобляться відвідувачам Брюсселя, Амстердама, Торонто та Каїра, а максимальні температурні показники зафіксують в столиці Індії. І з вами була Ірина Селюкова. До зустрічі!